нашій сім'ї на вірус грипу хворіли ще у 80-х роках минулого століття, каже тернопільська спортсменка Лілія Проць. У читальному залі Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки на зустрічі говорили про те, як харчуватися недорого, повноцінно та укріпити імунітет. Лілія Проць, зокрема, розповідає, що ми схильні підхопити якийсь вірус, коли є для цього умови. Схильні чому? Тому що мало рухаємося, мало свіже повітря, багато стресу, погана і неякісна їжа. Ми вдома не раз, коли вірус грипу починає, ми починаємо згадувати, коли в нас це було, і ми не можемо пригадати. Тобто це, як кажуть, ще 80-ті роки. Я коли розказую, що в мене вдома немає таблеток, всі дивуються, а якщо болить голова? А як в мене перше питання, а чому в мене повинна боліти голова? Оце перше питання. Чому в мене повинна боліти голова? Якщо я її провітрюю, як кажуть, розумієте, я харчуюся, в мене хороші думки, тому на мене і не болить. І тому я не знаю, що таке головний біль, ну, дуже багато років. Там може десятки. Насправді треба говорити більше про те, як мати намір бути здоровим і активним, а не про те, що нам шкодить, вважає Лілія Проць. Також простіше сприймати життя і пам'ятати, наскільки важливий емоційний стан. Більше рухатися, бо або ми ходимо, або коло нас ходять, жартує спортсменка. А ще ми забуваємо, що імунітет передається генетично. Сьогодні більше треба акцент робити на те, що нас багато молоді просто не думає про це. Тобто сьогодні діти в 10-12 років вже починають курити, палити там електронні сигарети. В 10-12 років діти починають пробувати вже пиво. В 15 років вже не то, що там смакують вино, так, а вони вже п'ють його. І то так добрими дозами. І сьогодні треба пояснити, що якщо колись, наприклад, більшість проблем було, що жінка не могла завагітніти через проблеми жінки, так, тобто в сім'ї. Ну, тобто 80% це була проблема жінок, більшість там здоров'я жінки. То на сьогоднішній день вже є 50% від чоловіка, 50% від жінки. І надмірний прийом їжі, і недостатній впливає на імунітет, каже лікар-педіатр Катерина Козак. Слід достатньо пити рідини, менше вживати цукру і солі. Зрештою, на її думку, культура харчування починається із сім'ї. Де дитина народжується, зростає, де формуються її харчові звички. Формуємо ми, за перепрошенням, не студентів коледжу, так? Ваші харчові звички, так? Вони вже сформовані. Ми формуємо наші харчові звички, коли? В період дитинства, так, раннього дитинства. А як і куди звернутися, якщо купили підозрілий продукт? Порадив Олександр Дністрян, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держспоживслужби в області. Покупець може зробити експертизу цього продукту. Ви звертаєтеся в регіональну лабораторію Держпродспоживслужби князя Острозького, 68, так? З проханням провести товарознавчу експертизу. Це є мінімальний перелік органолептичних досліджень. Він вартує приблизно 14 гривень. 14 гривень ви доказуєте через експертний висновок, що цей продукт є зіпсований. Також відвідувачі ознайомилися, яка є в бібліотеці література про здорове харчування.